сьогодні програма особлива, адже до нас нещодавно звернулася тернополянка, яка хоче передати саме через наш проект свою колекцію їжаків у музей. Отож, їй слово і розглядаємо, що вона назбирала і які емоції хоче, щоб відчували й інші. Скляні, металеві, дерев'яні, солом'яні, глиняні чи воскові. Поляки, німці, австрійці або ж свої рідні галичани. Сонячно-яскраві і бліднуваті, величезні і мініатюрні. А ще дуже лагідні, хоч і вкриті голочками на спині. Величезну династію їжачків зібрала тернополянка Ірина Абрам'юк. Колись, мандруючи Східною Україною, у Сєвєродонецьку приглянувся ось цей чудернацький герой, який розвіяв усі стереотипи про несміливих тваринок. Наш стереотип, наше таке мислення, що має бути їжак з яблучком на голочках. І мені дуже сподобалось, коли я дізналася, що їжаки майже ніколи не носять яблуків на своїх голках. Це просто так собі художній такий момент. Насправді їжак – це є хижак. І він голками своїми захищається, він нападає, він не є просто як жертва, а він може і загризти. А голки, ну він такий, мені подобається те, що він такий малесенький, гарнесенький, такий симпатичний, всі так до нього з такими емоціями, а насправді він не дасть себе погладити. І мені чомусь це мені дуже подобається. В ньому така дві цих якості в одному такому маленькому звірятку мені дуже подобається. Це їжак-купілка. Керамічний. Дуже мені подобається в ньому те, що зовсім нестандартно, не так, як у всіх зроблені голочки. З дирочок просто шнурочки. Клеєм вони приклеєні були там всередині, і навіть дуже вже багато їх просто туди попадали всерединку. Він був придбаний в такій бібліотека, музей, здається, в місті Сєвєродонецьк. Це було дуже давно, можливо, років з 10 тому, коли я з громадською організацією «Молода просвіта», ми їздимо з вертепами на схід. І це була наша перша така поїздка. І саме там я просто, коли його побачила, я зрозуміла, що це він прекрасний. І я хотіла навіть побачити ту людину, яка його зробила. Тому що це треба було пережити і щось таке витворити. Мені він дуже сподобався. І, ну, звичайно, що в той час я купляла, кожен купляє якийсь сувенір, а в мене був цей їжак. Я до кожного підходила, показувала, який він милий, який він класний, всі так тішилися з нього. Не знаю, він найкращий. І це один з найцікавіших. У колекції Ірини їжачки виготовлені з найрізноманітніших матеріалів і привезені з різних куточків України та світу. Кожен вкритий голочками, хоча вколотися ними навряд чи вийде. Адже вони пухнасті, м'якенькі, заокруглені, паперові. Хочеться, напевно, мені звернути увагу на цього малесенького їжачка. Він має ось тут дирочку, тому що його треба вдівати на олівець. Тому що він привезений з Німеччини моєю доброю товаришкою Марічкою Шаплай, яка знала, що я люблю їжаків, і привезла. Дуже це мені подобається, коли мої товариші про це не забувають, і там з якихось таких невідомих місць мені везуть різних таких їжачків. Ось так він може бути. Вона мені його подарувала з олівчиком, який, напевно, єдиний, який в мене довго затримався саме через того їжака. І так як я викладаю малювання, багато малюю там з дітками, це, певно, єдиний олівець, який я нікому не віддаю. Всі інші в мене є на може подарувати, а той олівчик і цей їжачок в мене були разом. Ось, тому цей їжачок для мене також є особливий. Також цікавим є ось цей їжак, напевно. Ось ці мої їжачки. Ці їжаки були привезені з Польщі моїм чоловіком. Вони дуже красиві. Це був магазин. Він в якійсь мірі навіть подібний до цієї виставки, тому що там також було
всі полиці вставлені їжаками. Таке красиві і таке щось гарне мені вибрав. Діткам показую цього їжака, тому що він є надзвичайно стилізований, дуже пережитий також людиною, яка його створила. Він мені дуже подобається, тому що дивлячись на нього, викликаються якісь такі інші відчуття, ніж просто дивлячись на іншого їжака. О, також є один дерев'яний їжак, це також подарований чоловіком. Дуже мені з цього приємно, що він мене підтримав в такій акції, в такому захопленні моєму їжачачому. Тут більше таких з глини зроблені, вони часто в нас зустрічаються, в продажі можна таких придбати. Це, напевно, одне з найменших. Також цікаво є оці скляні їжачки, це також подаровані тою ж товаришкою моєю. Дуже мені приємно, що вона мені таких назбирала і всіх разом мені принесла. Це таке було щастя, такі діти були в жменці, так було дуже цікаво. Багато їжаків мають і цільове призначення – дзвіночок, гумка для стирання, піструшка чи скарбничка. Цей їжачок також моєю колежанкою подарований Оксаною, яка була на морі, і, ну, звичайно, що там побачила такого їжака, як же ж його не привезти. Було мені дуже мило, що вона і таке мені привезли, дуже мені сподобалося. От, є ще такий в'язаний, це такий унікальний також, я ще таких не бачила. Дуже мені приємно було його так рухати. І ще в нас був в нас їжачок валяний, але він не зберігся, тому що він був в такому практичному використанні моєю маленькою донечкою, і вона його використала повністю. Мені дуже то приємно, звичайно, не було зовсім шкода, бо вона з ним їздила в колясці всюди, де могла. Ну, вже він втратив свій зовнішній вигляд, тому ми без фанатизму його віддали далі, куди треба. От, далі ще ось цей, і так як ми заговорили за мою донечку Вероничку, то ще хочу сказати, що цей був їй подарований хресною мамою, такий набір був. І також у зв'язку з тим, що я збираю їжаків, ну, донечка мусить теж бавитися їжачками, тому це від неї. Також він був в практичному використанні. Ще мені найбільше також до вподоби отакий, він дуже такий творчий, він такий ніби як задертий, я б його назвала львівський їжак, тому що він з тих таких ніби як то вернісажів, на яких дуже там цікаво щось таке пошукати, пошуршати, походити, подивитися і щось таке знайти дуже-дуже цікаве. От він з тих таких виставочних на дворі базарчиків, чи він мені такий дуже творчий. Також я хочу показати оцього їжака. Здається, він навіть був з якоюсь дитинкою зліплений. Насправді не дуже навіть і пам'ятаю, але він мені ще асоціюється з іншим їжачком, який був зліплений з тіста. Це інший їжак. Також він приїхав до нас з Польщі. Той їжак з тіста, чоловік побачив його на фестивалі хліба. І там було багато короваїв, і на одному з яких сидів той тістовий хлібний такий їжак. Чоловік впросив, щоб його віддали, і він, коли на мені привіз, було дуже приємно. І з ним він ще привіз свічкових, такі свічки, їжаки, свічки з воску. Ну, вони гарненькі, маленькі, ми тримаємо їх більше як свічку, ми запалюємо в потрібний нам час. І тому вона наша така, навіть різдвяний буде наша їжак-свічка. От, є це дзвіночки, їжаки-дзвіночки, вони мають там всерединці калательну кружечок такий, кульку, і це так само вони такі симпатичні, їх можна десь підвішувати. От, є магнітики, це ось це від подруги Оленки, дуже гарний, здається, з країни мрій, і зразу ж покажу отакі, це тарілочка і дощечка, це декоративні, виконані в техніці декупаж, дуже приємно, це також на країні мрій мені були придбані спеціально для мене, на день народження мені подаровані, дуже приємно було такі подарунки отримувати, душевні, коли людина про те пам'ятає. Олівець точило.
Михайлика. Він також, я його як побачила, то, звичайно, любов з першого погляду була. Він має отут таку кришечку, де є два відділення на олівчики різні. Тут зверху там, де контейнер, де збирається сміття. Дуже такий він і практичний, і дуже симпатичний. Їжак, теж зовсім все. Все про це говорить, це ж їжак. Якось їжачки так заполонили уяву, зізнається колекціонерка, що їх символ був усюди. І донечці перепадало, і чоловікові. Прикраси, одяг, посуд і навіть книги. Все навкруги у кольоровому їжаковому світі. Елегантна їжачиха – це є консьєржка в будинку, яка видається зовсім, є насправді зовсім інша, як видається всім іншим людям. Це типу наших вахтерів. І вона така в платку, така не симпатична, і така вона нібито нічого їй не потрібно в житті, така забита в своїй комірчині, а насправді вона була дуже елегантною. І тому оце таке порівняння з словом елегантна їжачиха, це саме про неї. Мені він дуже сподобався, таке порівняння автора, дуже красива, хороша книжка, рекомендую, звісно, що всім прочитати. І також маємо дитячу книжечку, чому їжачка ніхто не гладить. Андрія Куркова, дуже приємно, що такий автор, написав про мого їжачка книжечку. Дуже гарний, звичайно, моя дитина її читає, вона її дуже любить, ілюстрації надзвичайно цікаві. Я не буду розказувати, чим вона закінчилася, буду тримати інтригу, нехай всі прочитають і знають, чим закінчилася історія, що їжачок таки задоволений був в кінці книжечки. І ось прийшов час розпрощатися з іграшковими друзями, тому колекцію Ірина передає у бібліотеку, що на Злуки. Хоча за роки і зріднилася з ними, вирішила поділитися цією радістю дитячого спілкування з іншими. Нехай та сила емоцій, якими наповнила господиня кожного їжачка, дарує радість і щиру усмішку. Я їм бажаю, щоб вони мене не забували. Я їм бажаю, щоб ті, хто буде на них дивитися, щоб діти або дорослі, щоб в них розвивалося почуття прекрасного, почуття доброти, щоб в них розвивалося така любов до різноманітного світу, що світ є дуже цікавим і ще цікавішим, ніж ми можемо собі уявити. Нехай та безліч різноманіття їжачків, нехай їм дарує таку якийсь гарний настрій, навіть тимчасовий, навіть такий моментальний при зустрічі. Дуже хочу, щоб вони зустрічали, щоб ті оглядачі дарували їм посмішку. Просто бачивши їх, усміхалися. Це, напевно, така мета моєї виставки. Ну і, звичайно, того їм і бажаю, щоб вони завжди зберігалися в гарних умовах, руках. І дуже, щоб багато-багато очей їх побачили. Майбутні господарі з любов'ю чекають на маленьких жителів бібліотеки. Буде комфортно, школярики обіцяють пильнувати щиро та віддано. Сумно в новому товаристві не буде, бо книжкові герої також раді знайомству. Ну, це дійсно дуже приємно, що є такі тернополяни, що свої колекції не тримають в своїх загашниках, а що вони хочуть, щоб ці колекції побачили і тернополяни, в першу чергу користувачі бібліотеки, тому що в нашій бібліотеці вже 2 роки реалізується проєкт, приватні колекції презентують. І в рамках цього проєкту у нас було неодноразово різні презентації різних колекцій. І це друга така колекція, яка безпосередньо подарована нашій бібліотеці. Перша бібліотека нам подарили такий був в нашій церкві в Тернополі Івана Богослова гурток іконопису, його вже немає, але гуртківці цього гуртка іконопису подарували свої ікони, і це друга така колекція, яка вже буде безпосередньо нашому доробку бібліотеки, і я так думаю, що ще не останнє. Оскільки ми причетні до історії цієї колекції, тож бажаємо, аби серця усіх, хто зібрав, бачив чи піклуватиметься про головних героїв, черпають наснагу і віддано вірять у магічну силу добра. Адже за будь-яких обставин воістину щирими є слова, що посієш, те й пожнеш.